Як і прогнозували медики, 2012 рік приніс Україні ріст захворюваності на кір. За 7 місяців цього року захворіло понад 11 тисяч людей. За кількістю хворих Тернопільщина і досі – одна з перших областей країни. Попереду лише Львівська, Івано-Франківська та Закарпатська. За 7 місяців вже зареєстровано 1100 випадків. Проте захворюваність в червні і в липні відповідно знижується. Якщо в квітні у нас було зареєстровано 266 випадків за місяць, то в червні у нас вже захворіло 135 осіб і відповідно в липні вже 94. За оперативними даними, станом на 14 серпня по області в серпні захворіло лише 6 осіб. Водночас в області триває вакцинація проти кору 1- та 6-річних дітей. Проте відповідною вакциною Тернопільщина забезпечена менше, ніж наполовину від необхідної кількості доз. І навіть попри спад захворюваності, з початком осені хворих на кір може побільшати, кажуть у Тернопільській обласній санепідемстанції. Діти повернуться на навчання, це будуть організовані колективи. Крім того, в літній період проходять міграційні процеси, тобто населення області і відпочиває, і роз'їжджає по інших територіях, враховуючи те, що по всій території України в кожній області реєструється реєструються випадки кору. Це може призвести до все ж таки незначного підйому.